партнер програми «Мережа аптек Знахар». Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні нашу програму ми присвятили такій темі, як профілактика ВІЛ-СНІДу. Щороку 1 грудня в світі відзначають День боротьби із СНІДом. Щоб не допустити розвитку цієї хвороби, треба знати свій ВІЛ-статус, тобто чи інфікована людина, чи ні. Дуже цікавий факт. За підрахунками науковців, на одну людину ВІЛ-інфіковану, яка знає про свій діагноз, припадає 5 ВІЛ-інфікованих, які не знають про це. Кількість офіційно зареєстрованих випадків ВІЛ-інфекції занижена, оскільки відображає лише тих, хто звернувся до медиків. Саме тому лікарі і громадські організації впроваджують нові заходи та профілактичні акції, аби залучити людей для тестування на ВІЛ-інфекцію. Ми приблизно плануємо охопити 200 осіб тут, у місті Львові. В Україні приблизно 2500. Ми очікуємо від цієї акції, що кожна людина може бути поінформована, де вона може пройти тест на ВІЛ в своєму регіоні, так само бути обізнана про шляхи передачі ВІЛ і так само сприяти свої відповідальні поведінці в своєму житті. Не дай СНІДу шанс. Під таким гаслом в Києві, Одесі, Львові, Кривому Розі, Запоріжжі відбулася всеукраїнська соціальна акція з інформування та тестування на ВІЛ, приурочена до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Німеччина ділиться своїм досвідом, адже в кінці 80-х, на початку 90-х років в Німеччині так само була кризова ситуація з епідемією ВІЛ, і їхній досвід полягав в тому, що вони зразу розвинули інформаційну кампанію «Не дай СНІДу шанс», «Gibt AIDS keine Chance», і інформували усе населення, проводили тестування, проводили різні соціальні акції. Я вважаю, що це дуже потрібно, тобто людина може там не мати часу або не мати волі, щоб настроїти себе, сходити в цей центр. Ну а тут якби людина якби приїхала за там продуктами чи за одягом, і зразу тут можна пройти той тест практично безкоштовно і не потрібно кров з вени брати. Це дуже хороша акція, тому що багато людей не знають дійсно свій статус, і це унікальна можливість їх конкретно на цьому от місці прийти, і їм дадуть зразу відповідь. Я вважаю, що це чудова можливість для української молоді, аби зробити тест на СНІД і перевірити своє здоров'я, оскільки не кожен має таку можливість, не кожен має можливість прийти в поліклініку і це зробити, а зробити це тут має кожен. Відвідувачі одного з гіпермаркетів проявили активність до тестування, зголошувались навіть гості Львова. Подружжя – колишня співвітчизниця і португалець, що мешкають у Німеччині. Кажуть, такі акції потрібні і, користуючись нагодою, пройшли тестування. Потрібно. Ну, ми з моїм чоловіком, тільки ми з моїм чоловіком, так що я не боюся цього. І в лікарнях в Німеччині дуже чисто, якщо я кров здаю, чи укол, чи що. Я там не боюсь просто. В Португалії автомобіль під'їжджає там, де критичні зони, наркомани і люди з так званої групи ризику. Ми вже за півтора години протестували біля 80 осіб. Ми не сподівалися на таку активність відвідувачів. Ми думали, що активність буде набагато нижча, але, як бачите, люди зацікавлені проблемою, люди звертаються і тестуються. У відвідувачів була нагода упродовж 15 хвилин за допомогою експрес-тестів дізнатися про свій статус. Забігаючи наперед, скажемо, що усі 200 обстежених на Львівщині таким швидким методом отримали від'ємний результат, тобто антитіл ВІЛ-інфекції в їхній крові не знайдено. Зазвичай такі швидкі тести медики впроваджують в ситуаціях, коли вкрай важливо знати, чи інфікована людина, чи ні. До і після тестування людина спілкується з психологом чи соціальним працівником обласного центру профілактики СНІДу. Соціальний портрет охочих досить різноманітний. Люди абсолютно різного віку приходять, тобто розкид є від 12 років, тому що син прийшов з мамою, здали тести, до 70. І це добре, насправді, що люди різного віку здають аналізи, тому що, ну, таким чином випадковим
можна визначитися, чи я інфікований, чи не інфікований, і знати, на чому я стою. Більшість людей інфікуються ВІЛ у працездатному віці від 20 до 49 років. Пропаганда тестування – один з важливих етапів профілактики ВІЛ-інфекції. Це дає можливість пацієнтам як з клінічними проявами, так і з ризикованою поведінкою зберегти своє здоров'я, отримати своєчасні медичні та лікувальні послуги, а також зберегти здоров'я інших людей. Щодня до центру з профілактики СНІДу звертаються понад 25 осіб, і в середньому в одного тест на ВІЛ дає позитивний результат. У нас сьогодні на обліку в медичних закладах Львівщини знаходиться біля 2600 ВІЛ-інфікованих пацієнтів. На превеликий жаль, це не всі пацієнти, які знають про свій ВІЛ-статус, є зареєстровані в медичних закладах. Ми щорічно виявляємо біля 900 позитивних випадків, нових випадків ВІЛ-інфекції, з яких біля 60% тільки пацієнти стають на облік. Решта пацієнтів чекають клінічних проявів. ВІЛ-інфекція є ослабленням імунної системи. На цьому тлі можуть прогресувати різні захворювання, наприклад, туберкульоз. Перші симптоми чи прояви СНІДу можуть з'явитися через 7-10 років після ураження, кажуть фахівці. Тому закликають проходити тестування. Тим паче, що, за словами Мар'яни Служинської, ВІЛ-інфекція вийшла за межі уразливих груп. ВІЛ-інфекція домінуючо почала передаватися при гетеросексуальних статевих контактах. І за рахунок зміни шляхів передачі, за рахунок того, що статевий шлях передачі став домінуючим, ми маємо абсолютно інакший контингент пацієнтів. Тобто це вже не є споживачі ін'єкційних наркотиків, це є абсолютно соціально адаптовані, захищені люди, які дуже часто навіть не догадуються про свій ВІЛ-позитивний статус. Відповідно, треба пам'ятати, що зросла вірогідність уразитися, тому наша знімальна група у повному складі теж пройшла тестування, як і організатори акції. Все-таки нас лікарі, соціальні працівники, ну не лікарі, не тільки лікарі, а медичний персонал, медсестри – це є люди, які мають достатньо високі ризики інфікування ВІЛ-інфекції при аварійних ситуаціях, тобто при якихось порізах, проколах шкіри під час надання медичної допомоги, при попаданні крові або біологічних рідин з домішками крові на слизові оболонки медичного працівника. От тоді це є також ситуація, яка вимагає тестування. Також на Львівщині традиційно стартувала профілактична кампанія з виявлення хворих на ВІЛ-інфекцію і СНІД. Кожен охоче може пройти безкоштовне анонімне тестування. Акція триває під гаслом «Дізнайся більше про ВІЛ. Зроби тест в кабінеті «Довіра». За досвідом щоденної роботи, соціальні працівники обласного центру профілактики СНІДу кажуть, на тестування передусім зголошуються певні категорії людей. Не дивлячись на те, що люди проінформовані про шляхи передачі, я вважаю, що безвідповідально ставляться до свого здоров'я, тому що у випадках, коли вони б могли використати засоби захисту в інтимних стосунках, вони цього не роблять і потім дуже шкодують. А є така проблема, що в нас є на заробітках і чоловіки, і жінки. Є різні ситуації. Є ситуації, коли людина дійсно не знає, що вона інфікована. І це проблема, тому що вона неумисно може інфікувати іншу. У структурі шляхів передачі ВІЛ-інфекції серед зареєстрованих осіб з діагнозом ВІЛ-інфекція продовжує зростати частка осіб із статевим шляхом інфікування ВІЛ. Кругом ВІЛ-інфекції є дуже багато міфів. В першу чергу це стосовно шляхів передачі, що ВІЛ-інфікована людина є небезпечна для оточуючих при побутових контактах, то треба мити ручки, не користуватися спільним посудом, при укусах комара передається ВІЛ-інфекція. Тобто це все неправда. Тобто є три чітко визначені шляхи передачі, і ВІЛ-інфекція ніякими іншими шляхами, ні повітряно-крапельним, ні елементарним, тобто при вживанні їжі не передається. Ще одним, кажуть експерти, дуже поширеним міфом є нібито неефективність захисту від ВІЛ-інфекції – презерватива.
На сьогоднішній день ні один метод контрацепції, бар'єрної контрацепції не дає 100% гарантії щодо відсутності інфікування, але презерватив – це є один з найбільш доступних і найбільш ефективних методів профілактики щодо ВІЛ-інфекції. Дуже багато є міфів щодо того, що презерватив, латекс презервативу має пори, він пропускає вірус, він є абсолютно неефективним і користуватися ним не потрібно. Користуватися, якщо вже є статевий контакт з партнером необстеженим, то все-таки тоді цей статевий контакт має бути захищеним. Такі тести треба проходити з огляду на ймовірність інфікування, однак для заспокоєння знати свій статус щодо ВІЛ необхідно кожній людині. Якщо в людини є епізоди небезпечної поведінки, незахищені статеві контакти, вживання ін'єкційних наркотиків з використанням нестерильного інструментарію, тоді такі тестування потрібно робити після кожного епізоду небезпечної поведінки. Якщо ж людина веде абсолютно безпечний щодо поширення ВІЛ-інфекції шлях передачі, то, звичайно, доцільності в такому тестуванні часто немає. Експерти наголошують, щоб стабілізувати епідемію СНІДу, люди мають знати про свій статус щодо ВІЛ-інфекції. А хоча б 60% людей найбільш уразливої групи повинні бути залучені до певних профілактичних та лікувальних програм. Реально ця цифра втричі менша, тому фахівці закликають позбутися стереотипів і страхів і пройти тестування. Аналіз робиться не на частинки вірусу, а на антитіла до ВІЛ. Тобто це є реакція організму нашого на попадання вірусу в кров. І в людини ця реакція відбувається не відразу, тобто не відразу виробляються антитіла. Вони виробляються з 28-го дня до півроку часу. І по наростаючій, в 90% людей ці антитіла буде видно вже через 3 місяці, і врешті до півроку часу. Для безкоштовного анонімного обстеження на ВІЛ-інфекцію можна звернутися до обласного центру профілактики та боротьби з СНІДом. У Львові він знаходиться на вулиці Лисенка, 45, або у кабінетах інфекційних захворювань поліклінік за місцем проживання. Упродовж одного дня акції «Не дай СНІДу шансу» тестування експрес-методом пройшли майже 2000 українців. І, на жаль, в 21 випадку тест дав позитивний результат. І це серед людей, які просто прийшли на закупи до гіпермаркету. На щастя, на Львівщині, де працювала наша знімальна група, не було жодного такого випадку. Однак треба пам'ятати, що ВІЛ-інфекція серед нас. Тому дотримуватися трьох принципів – обізнаність, відповідальна поведінка і вчасне тестування. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення. Партнер програми – мережа аптек «Знахар».